Не оборонпромом, державним, єдиним. Українські приватні компанії, що знаються на виробництві армійського приладдя, пропонують себе війську. Розробники кажуть, їм є чим і здивувати, і захистити бійців. Перелік дуже довгий, від бронебійних набоїв, автоматів, броньованої техніки до дронів, ударних роботів та навіть авіаційних бомб. Питання лише в тім, чи готова держава віддати гроші до рук приватних зброярів. Їм вдалося вижити без російських комплектуючих і зацікавити своєю продукцією вітчизняне Міністерство оборони. Тепер приватники – справжні конкуренти або ж навіть партнери державного оборонпрому. Ось це один з реальних прикладів співпраці державної компанії і приватної. Приватники розробили ось такий повноцінний, серйозний броньований автомобіль на колесах. А це розробила державна компанія. Це називається бойовий модуль, на який можуть встановлюватися різного типу озброєння. І причому вони можуть встановлюватися як на техніку на колесах, так і на гусениці. Ось він, такий самий повноцінний бойовий модуль. На перший свій форум зібралися 40 приватних оборонних підприємств та науково-дослідних і академічних установ. Саме вони влаштують конкуренцію для держпідприємств, яка врешті збиває ціну. Цей автомат – приватний проект, але вже на державному конвеєрі. Довгі роки випробувань, модернізацій, і тепер Сергій може похвалитися. Їхній автомат стоятиме на озброєнні нашої армії. В першу чергу вражає спецназ, тому що, по большому счету, він ізначально був заточений під них і робився по їхніх заданнях. Він і хорош буде, просто як заміна калашнику. Автомати – це дитячі забавки порівняно з цим. Це високоточна зброя, керована авіаційна бомба. Її теж виробляє приватник. Пілот може коригувати політ ракети у потрібний бік. Убирає ошибки які? Ошибки пілота, ошибки незнання атмосфери, температури, давлення, вітру. Ну і плюс геометрія. Тобто ось ці всі помилки це ізделіє може убирати, тобто коректувати політ з тим, щоб попасти в задану точку. За кілька тижнів бомба має пройти державні випробування, після чого стане на озброєння армії. Це теж проект приватної компанії – роботизована броньована безпілотна платформа. Назвали вони її «Ласка». Це такий собі квадроцикл. Його обшили бронею та встановили бойовий модуль, що може самостійно відстежувати ціль та вести вогонь по ній. Його можна приміняти для розвідки, для патрулювання границь, для охорони границь. Також можна перевозити боєприпаси, ранених. Підтримуються два види управління – це дистанційне і автономне. Зброя, техніка, боєприпаси – ефективність приватних компаній вже оцінили на найвищому рівні. І вже навіть чиновники всерйоз говорять про повноцінну участь у досі неповоротному оборонному секторі, багатому на ідеї приватного капіталу. Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, Спецкор, 2+2.